Біля міської поліклініки на вулиці Острозької, 6 зібралися рідні, колеги, друзі, бойові побратими Михайла Стасєва. Усього понад 150 осіб. Священнослужителі відправляють молебень і освячують меморіальну дошку пам'яті. Дружина Михайла Стасєва Ольга розповідає, чоловік був доброю та жертовною людиною. Він все своє життя віддавав служінню людям. В його серці ніколи не було браку любові. Дійсно, любові до людей, до ближнього, до родини, до батьківщини. Він був людиною жертовною і він поклав життя, поліг в цій страшній російсько-українській війні за мирне небо над Тернополем, за мирне небо над Україною. Колишній військовослужбовець Олексій Дацюк познайомився з Михайлом Стасєвим, коли отримав поранення у зоні АТО. Він евакуйовував мене з позиції з травмою ноги. В мене була травма, отримав. Він відвіз мене, доставив в центральну лікарню міста Бахмут, колишній Артемівськ, оформив мене там, дочекався, поки по мені приймуть рішення, чи залишати, чи госпіталізовувати, хоча в нього було багато тоді роботи. Познайомився з Михайлом Ярославовичем в 2000 році, коли прийшов працювати під час навчання терапевтичне відділення медбратом, а він вже працював на посаді хірурга. Знаю його як надзвичайно порядну людину, висококваліфікованого хірурга, чуйного лікаря, який завжди готовий був прийти на поміч. І саме головне, хорошим другом. Це був людина з великої букви, це патріот, товариш, відмінний фахівець. І ці характеристики можна довго продовжувати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.